Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар російського президента Дмитро Пісков знову підкреслив, що зустріч між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським не є можливою. Цього разу у зв'язку із тим, що говорить український президент і які заходи він планує на посаді очільника української держави. Умови, які висував Володимир Путін Володимиру Зеленському для того, щоб їхня зустріч взагалі могла відбутися, всім вже є добре відомими. Перше, взагалі не розмовляти про Крим і погодитися із тим, що Крим є частиною Російської Федерації, а тему окупації остаточно закрити. Друге, не розмовляти про Донбас із Путіним. Натомість почати розмови із керівниками маріонеткових адміністрацій так званих народних республік Пушиліним і Пасічником. Третє, говорити виключно про двосторонні взаємини, скасувати санкції проти російських громадян і організацій, які були беззаперечними учасниками агресії Росії проти України. Дозволити послу Російської Федерації в Україні повернутися до Києва, щоб мобілізувати посольство для подальшої диверсійної антиукраїнської діяльності. А то тут у українській столиці просто якось не вистачає російського губернатора. Ну і, звичайно, погодитися на російські умови щодо продовження транзиту російського газу по українській газотранспортній системі. Це навіть не умова, це приз Володимиру Зеленському, якщо він погодиться із путінськими ультиматумами. А тепер ми знаємо про нову умову. Володимир Путін бажає, принаймні так говорить його прес-секретар, щоб президент України не називав Російську Федерацію стороною конфлікту, агресором. А це, як ми знаємо, є спільною позицією України із нашими західними союзниками. З початку перебування Володимира Зеленського на посаді президента України Москва робить все можливе, щоб примусити Україну визнати її посередником, а не стороною конфлікту. Ну, згадаємо хоча б, як тільки що призначений куратором українського напрямку в російській президентській адміністрації Дмитро Козак намагався переконати очільника офісу Володимира Зеленського Андрія Єрмака в доцільності створення так званої консультативної ради, у якій представники України та окупованих територій Донбасу розмовляли б між собою, а Франція, Німеччина і Росія були б спостерігачами під час цих розмов. І нагадаю, що Єрмак навіть погодився із цією ініціативою Козака. І вперше, і на щастя, востаннє в українській історії поставив свій підпис поруч із підписом представника маріонеткової адміністрації так званої Луганської Народної Республіки. Але після того, як західні союзники підкреслили, що вони не збираються брати участь у такому форматі, а представники українського суспільства вийшли під офіс Володимира Зеленського, щоб попередити про наслідки таких дій керівника української держави та його оточення, із цією ініціативою довелося розпрощатися. Можливо, ще й тому, що сам Зеленський з соратниками усвідомив сенс того, що могло відбутися. І ось тепер, після того, як, дякуючи українському суспільству та нашим західним союзникам Зеленського та його оточення не вдалося заманити в ці російські пастки, які вони так швидко бігли, що ж п'ятки було видно. Тепер Росія вже виставляє пряму умову не визнавати її стороною конфлікту на Донбасі. І, звичайно, не ухвалювати ніяких законів про перехідний період на Донбасі, які у Росії, як знову-таки підкреслює Дмитро Пісков, вважають фактичним виходом України з Мінських угод. Чи може Володимир Зеленський піти на ці нові умови? Звичайно, ні. Адже очевидно, що не визнавати Росію стороною конфлікту – це не визнавати, що вдень буває сонце, а вночі місяць. Це можливо тільки в країні, якою керує Володимир Путін. І в якій саме він разом із своїм оточенням вирішує, коли день, а коли ніч. А в цивілізованому світі, ну так не буває. Агресор і агресор. Окупант так окупант. Вбивця так вбивця. Кат так кат. І всі ці визначення абсолютно підходять до тих дій,
які Росія здійснює в Криму і на Донбасі після нападу на Україну 2014 року. Ну і виникає питання, а що ж із зустрічю Зеленського з Путіним? Ну, не буде ніякої зустрічі Зеленського Путіна. Про це абсолютно точно, конкретно, щиро сказав заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, один з найближчих соратників Володимира Путіна, колишній президент Росії Дмитро Медведєв. В офісі президента України намагаються зробити вигляд, що нічого не відбулося, що Дмитро Медведєв не має ніякого впливу на російську політику. Але я хочу переконати працівників цього офісу, які намагаються не помічати сенсу статті Дмитра Медведєва, що колишній російський президент просто переповідає слова чинного російського президента. Те, що написано в статті Медведєва, це те, що Путін думає про Зеленського. Абсолютно без будь-яких напівтонів. Він його ненавидить, вважає зрадником, тому що чомусь вірив в те, що йому вдасться Зеленського разом із Україною облупошити після перемоги популістів на виборах в Україні 2019 року. І ніяких контактів з ним підтримувати не буде аж до зміни влади в Україні. Натомість Путін, звичайно ж, буде розмовляти із Макроном і Меркель, вішати їм лапшу на вуха і переконувати тиснути на Зеленського. Говорити, що це саме Зеленський не виконує Мінські угоди, не забезпечує нормальної ситуації на Донбасі, не будує нормальних взаємин з Росією. Ну, а враховуючи те, що у Путіна зараз, як він вважає, в руках досить серйозний козир, це енергетичне здоров'я Європи. Ну, і енергетичне здоров'я України. Він буде тиснути і на Макрона, і на Меркель набагато більш інтенсивно, а коли зміниться влада у Німеччині, на нового федерального канцлера Німеччини. Тому що впевнений, що взимку і всім в Європі, і всім в Україні буде не в переливки. І ось саме на це сподівається російський президент. Так що зустріч Зеленський-Путін можлива тільки за одної простої умови – повна капітуляція України. І якщо Зеленський не збирається капітулювати, він має перестати говорити і навіть мріяти про зустріч з Володимиром Путіним. Якщо Путін чекає на нового українського президента, хай Зеленський теж почекає на нового, тільки російського. Ну а якщо нашим президентом на той час буде вже не Зеленський, ну так не Зеленський, новий український президент, можливо, набагато більш компетентний і здатний до державотворення, буде чекати на зустріч з новим президентом Росії. Тим, який визнає таки, що Росія була агресором 2014 року і залишиться ним аж до деокупації українських територій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай вам щастить!